воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать сердиця Його всім ненависники Його. Якщо заєдим, нехай щезнуть, як та невість від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє, радуйся, пречесний животворче Христе Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого, на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на проганяння всякого супротивника, о, пречесний животворче Христе Господній, і помагай мені зі святою Дівою Богородицею, зо всіма святими небесними силами, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесною животворчою Твого Христа, і ним охорони від всякого зла, полегши відпусти, прости, Боже, гріхи наші вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, день чи вночі, чи в думках, чи в помислах заповідні, все нам прости. Ти благий чоловіку любний, премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, істинний Бог наш, молитви Всепречистої Своя Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого архістратига Божого Михаїла, покровителя столиці нашої України Київ і всіх святих Твоїх, нехай помилуй, спасе нас, бо він благий, добрий і чоловіко любний. Україно, молюся за тебе, як за матір ікону святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору столицю, за столицю твою златоглаву, що поруди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що поруди в каштанах стоїть. Україно, молюся за Богу, за божественну мову твою, за вроду твою калинову, від якої добріших стаю, і за вроду твою калинову, від якої добріших стаю. Україно, молюся за пам'ять убієних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів. Україно, лише милосерді.
святий Іоанн Златоустий каже, що смирення відрізняється від безхребетності тим, що людина смиренна має свою тверду і непохитну позицію і є в любові. Тому я вам бажаю, щоб ваша позиція, наша позиція смирного протесту була в довершеній любові. І щоб ми цією любов'ю запалили тих братів, які нас ненавидять. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Підійшла людина, як звати? Ще раз. Василь звати, хоче передати привіт, надаю слово. Доброго вечора всім, дуже хочу передати привіт своїй дуже коханій дружині. Вона зараз чекає мене в Франківську, я зараз на Майдані. І хочу з усіх людей, які дивляться зараз цю трансляцію, сказати, щоб приїжджали сюди, підтримували нас усіх. І боролися за своє майбутнє. І ще раз, Марішка, я тебе дуже люблю. Сказали один одному, поверніть один до одного, скажіть якісь файні слова. Доброї ночі. Доброї ночі, Майдан. Тут гарні дівчата ходять і просять мене з ними постійно обніматися. Але пам'ятайте, дівчата, що треба все. На вході я пропоную всіх, хто заходять, всіх цілувати, обнімати. На барикади можна понести якісь квіти, гарні речі покласти. А взагалі, найголовніше, завтра буде народне віче. Ми сьогодні вночі будемо до нього готуватися, добре? Є дуже багато речей, які я запланувала, і ми вчора вночі придумали. Хто вчора був вночі? Як ви поспали добре? Поспали трохи? Чи не лягали спати? Кажіть чесно. Мусите відпочивати. Мусимо добре їсти і відсипатися після ночі, добре? Значить, є до 6 ранку, стоїмо, бо в 6 метро, і вже підтягуються кияни. Хто приїхав і готовий боронити Майдан, що мені важливо? Це така, от для мене величезна брехня, то, що робиться цей антимайдан, чи як це правильно називати, я не знаю. Це є велика брехня. Це іміджмейкери дуже сильно помилилися, і технологи дуже сильно помилилися. А взагалі в мене є хороше оголошення. Люди, послухайте, це дуже важлива інформація, вона тільки що надійшла, тому я захотіла вам її прочитати. Значить, є інформація, вона щойно з'явилася в мережі, в інтернеті. Значить, зараз я її знайду. Поки я її знайду, вам скажу. Я думаю, що Віктор Федорович дуже насправді визнав силу Майдану, оскільки такі ресурси кинуті на те, щоб зібрати цей антимайдан, що не виникає сумніву, що він нарешті оцінив силу Майдану. Так, де ж цей смс? Одним словом, хлопці написали мені такі речі, що їх запросили за 1000 гривень приїхати на антимайдан і організувати підтасовку, бійку. Коли вони приїхали сюди і побачили все це, вони відмовились від грошей, відмовились від антимайдану і сказали, що вони йдуть до нас. Щоб той ще встав, щоб ще трошки якось так назив. Правильно? Шановні, поки там я бачу невеличкі повтори, так, а ну ще раз подивимося, як це відбулося. Опачки, і є, і є. Є контакт. Поки в нас невеличка там секундна перерва, я швидко хочу запросити наших гостей з Австралії, з Вінніпегу, звідки там ще?
Зараз, зараз Михайло Ратушний розкаже звідки, але коротко, бо там серйозний бій. Стефан Романів, а то я завжди Роман Стефанів, Стефан Романів, ну, що ім'я, що прізвище українське, це найголовніше. Стефан Романів, світовий конгрес українців. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дорогі друзі і подруги, я щойно закінчив телеконференцію з світовим конгресом українців. Понад 33 країн світу є з вами. Будьмо! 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 Шануймося, бо ми того варті. Ми сьогодні зібралися, тому що ми є разом. Чи ми є в Португалії, чи в Італії, Мозамбік, Корея, Китай, Росія, Австралія. Ми є одні. Збираємося, тому що ми віримо в одну річ. Ми є український народ, маємо право вимагати те, чого ми віримо. Хочемо своє свободу слова, свобода своїх бажання. А бажання йти де? Європу! Україна – це? Європа! Україна – Європа! Друзі і подруги, сьогодні в Мельборні, в Камбері, в Сіднеї, в Австралії відбувалися віче. Ті віче були підтримку цього Майдану. І сьогодні мої друзі з Америки, з Канади і отець Головко з Львова, який сьогодні в Австралії, ми є одні. Український народ – це не є, де ми живемо. Український народ – це є українська кров. І українська кров каже, що ми є одні. Українська кров каже, що Україна є Європа. Український народ каже, Янукович не в Москву. Український народ каже, не в Москву. Ми є одні, ми хочемо йти в Європу. Тому шановні, ви бачите, наш славний козак Усик нокаутував! Зупинили бій технічно! Україна сьогодні перемагає! На кінець хочу сказати, світовий конгрес українців репрезентує 20 мільйонів українців поза Україною. Душею, мій батько з Тернопільщини, в Кінській з'їв сену. Тернопіль! Будьмо! Тернопіль! Будьмо! Тернопіль! Будьмо! Мій батько завжди мені казав, сину, не залежить, чи ти живеш в Австралії, ти є син українського народу. І кожен з нас тут сьогодні, де б ми не були, чи це було в Україні, чи в Португалії, чи в Італії, чи в Америці, ми є сини, дочки українського народу. І сьогодні ми не будемо погоджуватися з цією владою, яка сьогодні є. Ми будемо казати, Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! А в кінці скажемо, банда – гей! Банда – гей! Банда – гей! Банда – гей! І на кінець. Щоб ви знали, з найдалішої української громади, це є Австралія, Нової Зеландії, майте прапор тут. Ми є з вами. Ми є з вами, де б не було. Чи це буде Мозамбік, чи це буде Корея, Китай, Нью-Йорк, Португалія, Нью-Йорк, Нью-Йорк, Австралія, Австралія, де б воно не було. Ми є одні. Тримаємося разом, якщо будемо разом, йдемо до кінця.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ми в кінці кажемо таке: Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Шаримося, бо ми того варті! Шановні друзі, ми стоїмо вже тут третій тиждень чи четвертий. Разом з нами з Тернополя, Черкас, Запоріжжя, Львова, Франківська. Сюди виходили і виступали люди з Канади, з Росії. Сьогодні ми привезли з найдальшого куточка України, світу, з Австралії українців. Ми виставили на сайт, що українці в Бразилії, в Аргентині пікетують свій уряд, українські посольства, і кажуть, що вони разом з Майданом в Києві. Марко Супрун, який тримає австралійський прапор, він сам з Канади. Він стояв в ту тяжку ніч 11 грудня, коли зовсім поряд тут вже здавалося їм, що вони змили Майдан. Як стояло 30 українців з Канади, серед нас 2 тижні тут. Як казав Тарас Григорович, українці – це не лише ті, що в Україні сущі. Українці – це ті, що відчувають дух серця і дух крові. Знаєте, я вам кажу, як голова Української Всесвітньої Координаційної Ради, яка працює з мільйонами українців за кордоном. Мільйони наших співвітчизників від Владивостоку, Санкт-Петербургу, Тюмені, Ванкувера, і бачимо сьогодні Мельбурна і Кальбери стоять в пікетах разом з нами і кажуть, що ми маємо гідність, кажуть, що ми є вільні люди, кажуть, що ми ніколи більше не ляжемо під це кремлівське іго, бо наші попередники, наші батьки, наші прадіди і діди заплатили занадто велику ціну за цю свободу. Дух Богдана Хмельницького, Степана Бандери, Івана Мазепи, мільйонів знаних і незнаних разом з нами тримає цей рубіж. Ми його не здамо. Скільки б вони не привозили сюди тітушок, тріпаків і підневільних, скільки б вони не влаштовували примусові шоу на так званій Європейській площі, ми звідси не підемо. Ми не погодимося на те, щоб віддавати виконавців. Не Попов розганяв цих студентів ось напроти цієї стели. Не Коряк заставляв гнати людей, а я бачив це в 8-й годині до Михайлівського собору. Не Сівкович давав наказ розганяти Майдан. Ми знаємо, хто це давав. Ми знаємо, хто писав цей сценарій. І якщо вони думають, що ця кістка, кинута сьогодні, нас заставить розійтись, то ні. Ми сюди не за Попова прийшли. Не Коряка, не за Сівковича. Ми прийшли за гідність і сказати всім, і на Банковій, і в Кремлі: український народ є європейський народ. Українські люди мають гідність. І як тисячі років назад... Ну що ж, з вами був Анатолій. Мені просипатися сьогодні о 5 ранку, тобто піду перепочину декілька годин. Завтра я до вас знову приєднаємось. Дякую за те, що ви з нами. Ми надалі будемо висвітлювати цілодобово все, що відбувається на Майдані. А до вас приєднується Дмитро. Слава кожному українцю, який стоїть тут, який став вахту на цьому Майдані і ліг спати чи в Київській міській раді, чи в будинку профспілок, чи де інде. Слава кожному українцю, який виходить на пікет в Римі, в Лісабоні, в Мадриді, в Москві, в Нью-Йорку, в Отаві, в Канбері. Кожному українцю, який разом з нами тримає цей рубіж. Останній рубіж Європи, останній рубіж України. І повірте,
питання не в імпічменті Януковича. Він вже отримав моральний імпічмент. Вони платили гроші, вони заставляли людей приїжджати сюди. Запоріжжя не хоче за них їхати, Донецьк не хоче за них їхати, Луганськ не хоче їхати, навіть їхні державні чиновники. Тому що ми велика нація, тому що ми європейська нація. Всіх вітаю, з вами Дмитро. Слава вам і слава. Готовий відповідати Україні на питання в чаті. Краще навіть в соціал-стрімі, будь ласка, пишіть. І ще раз нагадую, якщо я не відповів, будь ласка, повторюйте питання. Обов'язково будуть відповіді. Дякую. Ми вас не вітаємо. Не їдьте в Австралію, бо ми вас не вітаємо. І з цієї приводу хочу Євгена, який нас стільки тримає. Я подивляю його. Він в кінці нас тримає. Слава Євгенові! Честь і слава! Будьмо! Hey! Будьмо! Hey! Будьмо! Hey! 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 Шануймо його, бо він цього вартий. Євгене, передаємо вас цей припадок Австралії. Це ознака. Янукович, ми вас в Австралії не хочемо! Да, ще одне, хто буде тролити в чаті, хто буде в соціал-стрімі тролити, буду банити нещадно. Попереджають заздалегідь. А цей прапор, ви знаєте, що з того боку у нас кожна делегація, яка приїздить сюди, підтримує нас, вона залишає нам ці прекрасні символи, стяги тих країн, які разом з нами, які зараз Україною. І тому я гордий, що мені вручили цей прапор, ми його будемо тут тримати на сцені, і ми будемо разом з австралійським народом. Щодо виступу Океану Ельзи, так, була запис нашою головною камерою. Спробуємо вирізати потім з стриму і викласти окремо концерт. Ну, на жаль, це буде, мабуть, вранці. Тамара Гурзуф, вітаю тебе, це Дмитро. І в кінці церковний сектор, отець Володимир, отець Ігор Головка, Головко, тому що його батько Володимир є диригент нашого хору. То цікаво, мені дали сюрприз, знаєте. Говори. Вже. За Дмитро. Вже було. Дорогий, світлий, рідний, святий народе. Сьогодні ми стоїмо тут, і ми бачимо нашу єдність. Ми бачимо єдність в серцях. Сьогодні ви бачите, як засвідчують країни, представники наших українських громад, що вони є з нами. Не всі можуть приїхати, ми це розуміємо. Навіть тут в Україні не всі можуть приїхати, бо мусять виконувати і громадянський обов'язок на місцях. Але сьогодні ми взиваємо про єдність нашого народу. Ми взиваємо про єдність цілого нашого світу. Але ще до цього я би хотів додати нашу єдність з нашими мучениками нашого народу, котрі сьогодні ще сидять у тюрмах невинно. Я починаю від Юлії Тимошенко і закінчую тими, і можливо такими, що ми не знаємо тут, за які терпіння вони терплять. І тими героями тих останніх днів, котрі не є ще помиловані, взагалі не є ніяк оправдані, далі терплять цю провину, невинну провину. Я пробую, власне, звернутися до всіх вас, що ми відчули ту єдність і дали єдність у молитві за тих, що сьогодні сидять у тюрмах. Бо вони сидять за нас, вони сидять за наш Майдан, вони терплять за наш український народ, бо вони показують нам дорогу у майбутнє. Вони є насіння нашого майбутнього. Мучеництво – це є насіння. Зараз задзвонила дівчина з Німеччини, вона побачила дуже цікаве для нас всіх якесь відео на Ютубі, ну, якраз попросила, яким чином може його передати або дістати лінк.
Тому вибачаюся, якщо чули розмови. Це мав відповісти Німеччині по телефону. Щодо тролів, знову таки кажу, буду банити нещадно. Так, я хочу зараз надати слово людині, яка мене особисто, в мене було дві промови на цій сцені за весь час, були, які мене вразили. Ні, зовсім не холодно, пишуть, що мінус 2, хоча очікується до 9 морозу сьогодні вночі. Але знаєте, стільки людей і така енергетика, що в принципі жарко навіть. Українці. Не дивлячись на мороз. Герої. Голова мішала. Кияни. Тамара, наша камера стоїть фактично, у нас є такий невеликий намет, в якому ми, я сижу особисто, тому що тут, в принципі, він не дуже такий великий, одна одну людину, але ж укриває від вітру і, в принципі, ну, якщо порівняти з тією ночю, коли пішов сніг з вітром і було мінус 9, це три дні тому, то сьогодні взагалі це курорт. Охороняти отой жалюгідний мітинг. Я вам розкажу, як я з ним поспілкувався і як я туди прийшов. І я був на тому мітингу. Я пішов вверх по цій вулиці і обійшов купу кварталів, де купа техніки і стягнуті війська з усієї України. Про Дзиньцю, на жаль, не маю ніякої інформації. Якщо щось узнаю, то обов'язково скажу. А щодо перерв в ефірі, ну, як ви знаєте, тут не дуже класна ситуація ні з Wi-Fi, ні взагалі з мережами. І я так думаю, що глушилки стоять і працюють. Тому в будь-якому випадку можуть бути перерви в ефірі, але ми завжди спробуємо їх дуже швидко, взагалі ефір дуже швидко відновити. Спільно ТВ відділали запис виступлення Океана Ельзи. Да, я ще раз говорю, що знімала наша основна камера. Ми попытаемся вичленити із стрімовської повної нашої ленти іменно запись концерту і виложити її каким-то образом віддільно. І внутрішні війська, і тигри, і барсики, і МНСники, і хто не хоче. Стоїть два кордони. Перший кордон – це війська внутрішні. А другий кордон знову стоять смотрящі. Я випадково питаю хлопців і попадаю на бригаду, де він служить, і попадаю на нього майже зразу. Ви розумієте, я зразу розплакався. Він на мене дивиться і не може теж слова сказати фактично. Я бачу, командир нервує і не дає зблизитися нам. Хлопці дивляться. Знову таки ж Дзиньзя сидить, адвокат теж. Ну, ще раз говорю, що з Дзиньзі інформації, по Дзиньзі інформації нет. Знаю, що там дуже серйозно проти нього копають. І думаю, що ви бачили тот ролик, який виложили на кореспонденті, хоча він явно ну, явная липа. Тем не менее, Дзиньзя настолько намулял, як то кажуть, глаза всей нашей власти, что с ним, я думаю, будет очень тяжело. Но работают службы, я знаю, что работают и адвокаты, и правозащитники, и что-то будет сделано. По крайней мере, прекращение репрессий – это одно из основных требований всего Майдана. І вони почали всі з цього мітингу виходити. Смотрящі їх не пускають і кажуть, ідіть в сторону стадіону «Динамо». Вони йдуть туди, а здесь банят тех, кто оскорбляет других, тех, кто несет полную чушь и тех, кто является проплаченными троллями. Я думаю, вы понимаете меня. Это ответ на вопрос в чате. И по поводу языка, я отвечаю на том языке, на каком задают вопросы. И потом, когда я уже вертаюсь звідти, біля гастроному, там сплошна п'янка. Просто. Просто сплошна п'янка. И еще мне вразил один такой факт. Сижу, не стою. Не загажуйте. До старшого чоловіка каже, ви ж споюєте молодь, ви споюєте малолітків. А він каже,
Прикиньте, пару днів Попов просить вибачення в киян. Я хочу сказати так, що коли розпочався Майдан, коли був мінус, коли хлопці, студенти, діти фактично були тут, і Беркут забороняв не тільки ставити намети, але й плівку, яку спробували натягнути поміж там двох стовбів, вони зривали. То Попов прийшов на Майдан. Попов власним рішенням поставив армійський намет, був єдиний намет фактично на всьому першому Майдані. Він привів медиків, він привів МЧС. І я хочу сказати, що я маю, як і всі, хто тут був, мають подякувати Попову за той намет, тому що він спас здоров'я багатьом нашим студентам, багатьом тим, хто був тут тоді на Майдані. Летіть сюди, поможіть нам вийти тут, побачити. І це перше. По-друге, я не знаю, що до кінця ця новина, але ж, мабуть, ви вже чули, що він офіційно в прокуратурі заявив, що прикази на зачистку Майдана йшли особисто від пана Клюєва. Вертайтеся! Тому... Який б він не був, я як киянин вже в третьому поколінні мушу сказати, що Попов таки для Києва щось робив. На відміну від Льоні Космоса і інших приніг. Ти свій, ти не підеш проти нашого народу. Знаєте, я відповідаю за одного солдата внутрішніх військ, який не піде проти нашого народу ніколи. Слава Україні! Завтра буде віче. Віктор Федорович, у мене для вас є дуже погана новина. Народний протест проти влади вже в такій кількості, що це, мабуть, буде одна з найбільш масових революцій. Що означає, скоро ми змінимо все. Знов-таки, я думаю, що з лінка на концерт «Океану» буде тільки зранку, тому що зараз ще йде стрім, пишеться стрім. Тому поки що не можу ніяким лінками допомогти. Чим закінчиться наша революція? Знаєте, я відповіла, може це такі пафосні слова, але вони мені чомусь... Привіт, Аргентина! Україна! І просять передати привіт батькам Запоріжжя, Анатолію та Світлані з Аргентини. Задоволенням це роблю. Так, і Попов здав Клюєва. Офіційно, це є вже в новинах, подивіться на «Українській правді», наприклад. Зараз я поставлю гарну музику. Що-що, я розбираюся просто на тій музиці, яка завжди дає енергію. І я тут вночі волонтерка для того, щоб вам давати енергію, щоб ми якулювали для хороших справ, для кращого життя, щоб ми йшли в Європу, щоб ми отримали безвізовий режим. Привіт, Луцьку! Чому Молдова може його отримати? Чому ми не можемо, українці, його отримати? Україна вже Європа! Для кращої організації нашої існують що? Унікальні звуки, ритми і рухи, які ми робимо разом, і цим вони нас об'єднують. Єднаємось! Синобі Лайф, ви знаєте, я не можу погодитись однозначно, що Попов нічого для Києва доброго не робив. Я казав, що в порівнянні з тим же Льоні Космосу він робив. А те, що Льоні Космос мусить бути занесений до Червоної книги, ну, знаєте, я думаю, що не тільки до Червоної. То така постать в Україні не кожного року з'являється. Чернівці, вам привіт з Майдану. Дуже багато, до речі, тут людей з Чернівців також. Ходять з прапором, співають пісні. Я вірила в Майдан.
цього майдану ніде в світі нема. Імперія чудес, не розумію вашого, не розумію вашого вопроса. Хорошо ли, не хорошо, когда Беркут бил? Когда Беркут бил, я думаю, что это абсолютно нехорошо. Я не буду дискутировать, насколько это было законно, но в любом случае побитие своего народа, это априори является нехорошей вещью. Я единственная, кого хотела сегодня раскручивать, кем бы я хотела быть, это продюсером от вашего. Привет, Самаре. Чи підходжу я продюсером? Добре. Баварія Грін, тому що Азаров видумав нову мову, так би мовити. Її називають Азірівка. Чудесне, це навіть не язик, скажімо так, суржик. Це унікальний язик, на якому говорить, мабуть, тільки один Азаров в Україні. Ми будемо передавати і будемо робити з цього. Це український язик з російським акцентом. Хвилиночку, я зараз на хвилинку від вас відійду. Послухаємо гарний голос. Де якраз класика була перед тим. У вас така камера сунуча, бачите? Слава Україні! Доброї ночі вам, друзі. Вчора ми вночі дуже добре співали українською мовою, але зараз я хотів би вам подарувати. Якщо ми йдемо до Європи, то суцільну, європейську, красиву, яскраву музику. Підходив хлопець і питав, чи бачить наші камери вночі, тому що на криші голого почтамта в Києві хтось ходить. От якраз питання, хто це? Люди хвилюються, тому що після інформації, що коли проривався Беркут, тут також були і снайпери, і це підтверджена інформація, дуже посилені заходи охорони. Ну, і всі розуміють, що це правильне рішення щодо посилення. Добре, що повторюєте, дякую. Думаю, що завтра буде не менш, ніж про минулого разу. Я, ну, може менше, але думаю, що буде десь від 500 до 800 тисяч. Подивився репортаж з Антимайдану. Це щось чи може, шкода людей. А ви знаєте, що немає того антимайдану? Верніше, немає антимайдану на Європейській площі. Фактично там вже демонтована сцена, там вже їздить транспорт. І я не знаю, що зараз робиться біля Маріїнського, але того антимайдану, який планувався на Європейській, фізично вже не існує і завтра його не буде. Хоча нам обіцяли, що він буде стояти, скільки буде стояти наш. По поводу «Империя чудес», а теперь вопрос к вам. А вы вспомните, как во Львов приехали одесситы и донеччане на 9 же, по-моему, мая и откровенно провоцировали народ на хамскими акциями на конфронтацию? Если вы были во Львове, вы знаете, насколько чудесные, культурные люди там живут. Но, как везде, если к ним приезжает кто-то со своим самоваром, мало того, их еще и драконят, ответ будет всегда одинаковый, где бы это ни было. Львов, Киев или Жмеринка или так далее. А там была строго спланированная агрессивная акция против львовян и против тех людей, которые выступают за Украину. По поводу того, що Азарівка – це російська з українським чи українська з російським, ну, я
не думаю, що тут є сенс спорити, тому що це не мова. Якби людина хоч спробувала, хоч була, мала бажання вивчити українську, я не думаю, що у Азарова таке бажання є. Дякую, друзі! Дякую. Але зараз трішечки... Добре. Маємо новину. Маємо оголошення термінове. Всі мені просто зґвалтували телефон зараз. СМС-ками наступного так, оператора. Щось я бачу, що по комп'ютеру трансляція перервалася. Ми знімаємо, але не знаю, чому, що таке трапилось. Просять привести в порядок всі туалети, позбирати всі папірці, прибрати все сміття з Майдану, щоб завтра ми показали, що Україна – це... Всім дуже дякую. Попросили, щоб я чи не кожні півгодини це оголошувала. Я особисто поприбираю сцену, обіцяю. Сцена буде зараз чиста і прибрана. У нас є стрічки жовто-блакиті. Зараз ми їх почнемо... Санчес Рівас, я би на вашому місці... Очень бы осторожно бросался словами насчет того, что за 10 минут тут никого не будет. Я думаю, что те 20 метров, которые мы удержали позавчера, когда был согнан весь Беркут, который только был, им оставалось 20 метров для того, чтобы замкнуть. Но люди удержали эти 20 метров. И это было показательным. Власть просто истощила свои ресурсы по силовикам. По крайней мере, мне кажется так. И я думаю, что с Майданом все будет нормально. Поверьте мне. Станція Дунаєвці, Хмельницька область, привіт! Бачимо вас теж! Імперія чудес, я вам можу сказати, що із собственного опыта за мною приїжджали неоднократно во Львов росіяни, які теж спочатку дуже боялися говорити по-русски, с их акцентом, а там были москвичи, там и были севера люди. И когда через два дня они уезжали со Львова, они показывали друг другу фотографии, они обменивались телефонами с львовянами, куда львовянам передать фотографии, и говорили все, что неоднократно во Львов вернутся. Готовы? Просто синхронно с земной, одночасно ровно по черзі. Правая рука. Ліва, маленька розминка і синхронізація, і разом. Тамара, хто зараз в Ірпені? Сам пробіг? Понял, Тамара. Но я могу сказать, что не только в гостинице «Ирпень» расквартирован «Беркут». Его очень много. Насколько нам известно, порядка 8 тысяч сотрудников внутренних дел на сегодняшний день находятся в Киеве. Посмотрим. Повторяю, два дня назад «Беркут» пытался прорваться. Чем все закончилось, вы знаете. Вопрос большой другой. Если этот Беркут кем менять? Потому что мы... здесь в тепле все-таки, каком-никаком. Есть чай, есть бутерброды, которым мы тот же Беркут и подкармливали. А какие условия у ребят были?
у тех же ребят из внутренних войск, у того же Беркута, что по 12 часов они стояли на морозе, на одном месте, и, извините, даже в туалет некуда было сходить, не говоря уже о чае, бутербродах. Это реальный факт, который я видел своими глазами, когда сходил с камерой и все это снимал. Одна з найбільших зірок нашого нічного Майдану – Андрій Паровій. Привіт, Нью-Йорку! Слава Україні! Ще раз тим, хто входить ніч, у нас одна хвилина до виконання гімну. Я нагадую, погрітись можна біля стели, там є бочки, біля барикад можна погрітися, харчування біля профспілок. І дуже наголошую всім, товариство, що кожна ніч для нас... Тамара, я не смогу посмотреть сейчас, потому что я сижу на трансляции, але будь-якому разі дякую за лінк. Нам необхідно стояти в Можу сказати, що своїми очами бачив, коли їхав сюди на Майдан, на Старонаводницький, біля 100 автобусів, які привозили людей на антимайдан. Там вже були автобуси з внутрішніми військами. Тому кажу, що інформація про те, що 8 тисяч зараз в Києві у нас є. І ми знаємо, де вони. Знаємо, що у будинку офіцерів, в дворі будинку офіцерів розбиті армійські намети, що там теж дуже багато правоохоронців. Ну, добре, хай там будуть, хай сплять, хай займаються своїми справами. Головне, щоб вони не приходили до нас. І, верніше, краще, щоб вони до нас прийшли так, як зробив той же ОМОН в Таїланді, коли вони склали з себе шоломи і щити і заявили, що вони переходять на бік протестуючих. На цьому фактично і закінчилося протистояння мітингувальників з тамтешнім ОМОНом. І, до речі, наскільки мені відомо, на сьогодні бувший міністр внутрішніх справ Таїланду заарештований і знаходиться під слідством. Як ви знаєте, проти нашого Захарченка в нас теж є великий зуб, який ми маємо надію, що ця людина все ж таки відповість за те, що вона наробила. Можуть ли пригнати російський спецназ? Ні, вони можуть все, звісно, але в будь-якому випадку участь російського спецназу на території України це буде оцінюватися як агресивний акт зі сторони іншого держави. Російський спецназ – це є фактично армійське підрозділення іншої країни. Соответственно же, если это будет сделано по приказу кого-то из украинцев, включая президента, то это будет прямым предательством своей страны. И фактически, это, даже если это сделает президент, это будет предательством со стороны президента. И я не думаю, чтобы это могло когда-либо случиться. Я хочу розуміти, що де є справжні речі, де ні, де вже всі розійшлися, а де стоять цілу ніч. Розумієте? Бо Майдан справжній, Майдан є, гімн України. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, До речі, Тамара Гурзуф, якщо ти мене чуєш, а взагалі, як тобі пропозиція, щоб група твого чоловіка виступила на Майдані? Ви думали над цим? Oh!
але не вимикаємо, пам'ятаєте? Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І молимося, як завжди, в цю хвилину. За Україну, за свою родину, за близьких, за тих, що не з нами, будуть з нами. За весь світ. Слава Ісусу Христу! Забагато вже сьогодні говорю, але хотів би повернути трохи всіх нас до тих перших днів першого Євромайдану, який був дуже мирним, звичайним, складався з молодих студентів. Вітаю, Бостон! Живий анекдот. Я вертаюся зі своєю донечкою. До речі, дуже цікаво сидіти якраз вночі і розмовляти з людьми, тому що дуже багато якраз з інших континентів до нас пишуть, питають. Моя бабуся знову їм дасть. Взагалі нічний чат, як ми його називаємо, одна з найулюбленіших справ наших кореспондентів. Вітаю, Бельгія! Підпише Євросоюз. Я прошу, щоб ви помолилися зараз, хоч ваші подивилися діво. За всіх наших героїв. Привіт, Лондон! Невинно сидять у тюрмах. А що за група у мужа Тамара? Ну, якщо Тамара дозволить, тоді розповім. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що Нет, я не в курсе, что в Италии восстанет империя чудес ответ. А то, что хотят выйти из ЕС, вы знаете, у меня очень много знакомых итальянцев. И по, скажем так, по основному своему месту работы я работаю с итальянцами. Так вот, я не видел еще ни одного итальянца, который бы хотел выйти из ЕС. Поверьте мне. А в Италии, скажем так, за прошлый год я был только раз 6 по работе. Думаю, то, что 1020 плюс, так точно сейчас на Майдане, это ответ на вопрос, сколько она здесь есть. Айова, привітаю. Слава Ісусу Христу, Бог і Україна, слава Україні! Я вижу, что... Отвечаю на вопрос, что Дима, Империя Чудес, троллит и тот. Но в данной ситуации Империя Чудес задает те вопросы, которые я, скажем так, пропускаю. Цікаве було. Белфаст і Суми з Майданом. Вітаю, Белфаст, вітаю, Суми. Фейс Донбас, ні. Я займаюся... автокондиціонуванням, промисловим холодом. Грімо, так можна грітися. Твої кохані, кохані.
кінець ніколи. Вже кілька тижнів. Така енергетика, це взагалі все неймовірно. Привіт, Філадельфія, привіт, Вінниця. Я не зрозумів питання щодо рейсів з Лондона. Проїхали. У нас але я хочу сказати, класна погода, хоча тут мороз підсилюється, але ж я не знаю, чому літають і літають. Це нормально, наскільки я знаю. З якої церкви священники? Київський патріархат чи греко-католицька? Є і Київський патріархат, є і греко-католицька. І, до речі, виступають вони дуже часто, часто разом, і молитви читають разом. Але є каплички тієї і тієї церкви. Наші машини на під'їздах зупиняють працівники ДАІС, але ми прориваємось. Я попрошу, хто мене чує. А перепрошую, що кричу. Спробую тихіше говорити. Багато людей потребує тепла. Хто має змогу допомогти кияни, хто має для того вільну годину, хто має можливість, відбігніть дома, щоб ми змогли забезпечити теплом тих людей, які є зараз на Майдані. Ми забезпечуємо, як можемо, але хто нам може допомогти, я дуже прошу допомогти цієї ночі нам на Майдані дровами. Дякую. Я маю вам оголошення одне. Один впливовий бізнесмен заявив, що Янукович риє могилу, але не власну, а братську. От тільки вони не хочуть в неї лягати з ним. Ми рахуємо, що вже недостатня тільки телевізійна і фінансова підтримка Євромайдану. Будемо діяти. Фейс Донбас, я відповів. Живьом в піраміду з фараоном ніхто не хоче. Якщо хочете, повторюю ще раз. Пряма цитата. Так, і ще просять таке зробити. Дуже сильно просимо оголосити повідомлення, що завтра об 11:00 українці у Франції збираються в місті. Я думаю, що якщо Росія не трогать гречительними словечками, то спецнази, танки не прийдуть. А при чому тут взагалі Росія? Ми взагалі-то розбираємося з нашими внутрішніми питаннями. А Росія, за кордоном, пусть вона розбирається зі своїми. Як мені пишете, я взагалі не розумію цієї теми, що, як говорить Азаров і Янукович, що ми повинні обговорювати свою асоціацію з ЄС і ще і з Росією. Їдуть до нас багато поляків, пишуть. Поляки пропускають, знаєте, а наші чомусь тримають на кордоні. Будь ласка, митники, особливо львівський кордон, ви же розумієте, що ви робите? Не знаю. Ви розумієте, що Україна вже Європа? Тепер подумайте, при чому здесь Росія? Так, тепер пише мені, що, дивіться, Dear Руслана, two Polish bands, Метка and the Столиця, то два якихось бенди. Привіт, Колорадо. Will come tomorrow to play on Майдан, тобто вони їдуть сюди грати завтра. We just live in Warsaw by bus. Вони відправилися вже автобусом. Питання можна попросити ваш мейл. Зайдіть на сайт спільнот.tv і там наш мейл вказаний. Вітаємо! Вітаємо! Тепер така інформація. На Майдані закликали усі підприємства міста підтримати. Це Хмельницький. Та сприяти створеному страйковому комітету надавати допомогу тим, хто виходить на страйк. Державних службовців закликали зняти портрети президента. О.
Я перепрошую, що не встигаю відповідати на всі пости, тому що знов-таки поки дійшов до гори, маю вже 21 нове повідомлення. Ще одна гарна така прийшла і сьогодні інформація до мене. Сьогодні прийшла на виклик лікарка, тільки переступила поріг, в неї задзвонив телефон. Вона взяла трубку і каже... Наскільки розумію, RLH, United States нас вітає. Вітаємо вас також. Так і запиши, поклала трубку. З незадоволенням розказує, в реєстратурі дали наказ обзвонювати всіх працівників і під страхом звільнення запрошують в лапках постояти за регіони. Дінькує Польська, честь. Тепер, дивіться. Ми сьогодні хороші слова будемо говорити. Нам треба підготувати Майдан до приїзду гостей. Одеська юридична академія виганяла студентів насильно і давали їм по 100 гривень. Ще давали їм 3 пляшки горілки. І пише, що ж це за суть? Тут питання на мою кваліфікацію щодо промислового холоду. Взагалі-то спліт-система – це не промисловий холод, це є, так би мовити, кондиціонування. Але ж рекомендується не включати при температурі менше, ніж мінус 5. Але це залежить від виробника. Він ставить обмеження на ці речі. Це мається на увазі кондиціонери з підігрівом, а не термоблоки і інвертори. I don't know what the Ruslana phone number, the best way is to send to Ruslana personal message. One more time, the best way to find Ruslana's personal page in Facebook and send a personal message to Ruslana. Повторюю українською, хто хоче узнати телефон Руслана, на який можна присилати смс-и з віршами і побажаннями, найкраще це зробити, написавши їй особисто на її сторінку в Фейсбуці. Чесно кажучи, не знаю, може навіть там є телефон в інформації. Ну, я думаю, що це найкращий вихід. Що так круто, рухами, ритмами організовуватися. Тому що масові флешмоби якраз найкраще організовують всіх людей в світі і об'єднують. І вам, Москва, привіт, спасибо за підтримку. Питання, канонический московский патриархат есть? Нет, московский патриархат на Майдане не представлен. Хотя, если бы у них было такое желание, я думаю, что бы никто не отказал. Треба би імідж Майдану був відповідно до кількості людей. Кількості людей тут просто море. Виявилося, що немає у нас тут такої підсвітки. Проте ми підсвічуємо Майдан нашою енергією. Наша наряди, настав ваш час. Підписання угоди з ЄС це ж не вступ у Європейський Союз. Ні, це перший крок до цього. Взагалі зараз ми не кажемо про вступ до Європейського Союзу. Ми кажемо про те, що асоціація з ЄС це дійсно велике наближення по багатьох позиціях, і це перший крок саме до вступу. Комусь для після підписання такої асоціації вистачило півтора року, комусь 5, а хтось і досі, наприклад, як приклад Туреччини,
не війшов до європейської спільноти, але має асоціацію. Детройт, привіт! Питання було від Санчо Срівас щодо пам'ятника Леніну. Моя особиста думка, що це було не на часі, це повалення. Чому? Тому що є набагато важливіші цілі, які ми маємо досягти. А повалити пам'ятник, з моєї точки зору, краще було його просто офіційно демонтувати. Чому це не зробили на початку 90-х, коли був прийнятий закон про радянську і партійну і комуністичну символіку? Досі не зрозуміло. Але демонтувати і перенести його, наприклад, до дворика музею російського мистецтва в Києві, де стоять пам'ятники Ніколаю Другому, інші пам'ятники тих часів, було б найкраще з моєї точки зору. Це моя особиста думка. Вітання, Севастополь! Відень, привіт! Повторюю, я думаю, більше 20 тисяч зараз, це не рахуючи тих, хто спить. Так, в ВКонтакті є Євромайдан, творимо історію разом, це подія. І це фактично група, яку керує Євробачення і наш громадянський сектор. Тут вже ще приходять наші хлопці, але я попросив ще півгодини на концерті добре спілкування з вами. Тут Майдан і все. Майдан і Вісен Майку. Так, да, одну пісню хочу, щоб ви співали. Я від цього голосу в захопленні. Голос людський. Є три речі, які завжди дають енергію. Послухайте мене як музиканта. Як музика людей заряджає, то нічого людям не страшно. Є одна музика — це хоровий спів і людський голос. Друге — це є симфонічний оркестр. Щодо пам'ятника, ще раз повертаємось до цього. У нас є закон щодо символіки Радянського Союзу і комуністичної символіки. Згідно цього закону, пам'ятники Леніна фактично мали бути демонтовані. Дякую, Руслане. І зараз якраз буде і гітара, що... і симфонічна музика. Я знову таки кажу, що особисто моя думка, не треба було для вас яскрава молодь перевертати любі таким чином. Але демонтувати любові, це, вибачаюсь, але ж виконання дії закону. І це мало бути зроблено вже давно. Ви всі знаєте цей вибір, шановні обери. Зараз буде класна пісня, думаю, якраз слушна нагода її послухати. Перериваюся до кінця пісню. Вся наша жизнь летит, летит вперед. В одно мгновение проходит год. Запомни эту ночь и до утра. Волшебная мелодия везде, там маскарад. По всем селям я из
искал тебя, и в звездный пейзаж улетел я. Пусть привезет меня, пришла пора, волшебная мелодия любви. Судьба звала меня на этот бал. Вот вам моя рука, я столько ждал. Лишь только в музыке есть вы и я. Волшебная мелодия любви. Тут було прохання показати панораму Майдану. Ви знаєте, у нас камера зараз працює на сцену. І я не дуже би хотів її зрушувати з місця, тому що все ж таки ніч. І якщо щось трапиться з трансляцією, дуже важко буде знайти наших техніків, які зараз все ж таки мають колись спати. Тому перепрошую, пусть хай буде так. А щодо тих, хто виступав на антимайдані, Валевська, а, будь ласка, напишіть, хто ще там був, мені просто цікаво. Пульсує сердечко. І привіт, Донецьк. І просто зробимо такий пульс сердечка. Але під музику. Так. Громче музику. Бері-бері, Вікторія, що робить Беркут? Я думаю, що Беркут зараз спить. Було б... Це було б найкраще для Беркута і для нас. Ми парою
До речі, тут є піднялися пости про ДДТ. А ви знаєте, що Шевчук з ДДТ, його родина взагалі з Луганщини. Вона була репресована і вислана до Уфи. І сам Шевчук, я цю це власним казав, що я такий же хохол, як і ви. Ну, так він казав. Тому погоджуюсь, виступ ДДТ був би слушним на Майдані. Тамара, дякую за лінки. Хай народ дивиться Чорну Гору. До речі, її тут співають досить часто. Саме в виконанні Вася Клабу. Ми завжди з вами, друзі! Дякую вам! До нових зустрічей! Дякую, Руслановичка. Вітаю по Канаду, вітаю побережжя Атлантичного океану. Коли був в Канаді, до вас, на жаль, не доїхав. На питання тролі відразу відповідаю, я мав стажування в Канаді. Ви знаєте, дуже мені приємно, що від своєї академії. Моя мама народилася в Дальному Черкаської області. Подивіться, прапор, який найвищий зараз ось тут, Дальне. Потім вона переїхала до Львова, де мене і народила. Ну, я не буду говорити, що тут дуже багато прапорів саме зі Львова. Дуже скоренько роблю дуже важливе оголошення. Нас на Майдані, я би хотіла реально сказати слава волонтерам. Давайте скажемо слава волонтерам. Оце є герої, це реальні герої. Вітаю Житомир, вітаю Чернівці. Хлопці, всі, хто все робить от ту роботу як волонтери. Слава волонтерам! Слава волонтерам! Слава волонтерам! А знову таки кажу, запис концерту Викорчука спробуємо завтра окремо викласти. Мені прийшло таке оголошення, ви його уважно послухайте, оскільки в нас працює якраз та шина пошта, ми один одному розсилаємо інформацію, можливо, ви допоможете теж її розповсюдити. Дуже просять оголосити зі сцени, що в Ахмадиті криза з донорами, дуже потрібна кров. Донорство не популярне у звичайний час, а зараз тим більше. Є 5 дітей, які потребують операції з Це зі Львова Федечко, здається, співав зараз. Будь-якої групи. Зараз ми всі боремося за майбутнє країни, щоб таких ситуацій не було. Але поки зміни не настали, давайте допоможемо тих, хто може не дочекатися цих змін. Пункт крові, прийому крові, вулиця Чорновола, 28/1. І є телефон. Я записуюся, я поїду. Хто завтра зі мною поїде, підходьте, будь ласка, десь о 8 ранку ми закінчимо чергування. Я пропоную з'їздити і кому не страшно здавати кров, поїдемо, віддамо дітям. Добре? Чекаю волонтерів біля оцього входу до сцени. О 8 ранку. Добре? Спасибі. Ну що ж, ще раз я розкажу про те, що моя мама Стального, я народився у Львові. Тут вся Україна.